Всім привіт, друзі! Хочу подякувати Ріні Сабалєвській та Нільсо за теплі устілки для наших військових. Ці устілки поїдуть наразі до 28-ї бригади. Це Херсонський напрямок. Він з останніх новин він дуже важливий, такий бум з'явився. От, зараз вже почалася зима, і нашим воїнам і нам потрібно таких побільше, бо в окопах дуже наразі прохолодно. Дякую вам за це, дякую за допомогу, віримо в перемогу, вірте в нас і все буде Україна. Друзі, привіт! Хочу подякувати Дарині та всій варшавській спільноті за медикаменти, які їдуть наразі нашим хлопцям на фронт, там тактичним медикам в шпиталь. Ці всі препарати знеболюючі, вони дуже потрібні нашим воїнам, тому що, ну, це війна, вибачайте. Але дякую вам за підтримку, ми переможемо. Дякую. Так, спасибо Киев Defender за небольшие ништячки для 28-й бригады. Пауэрбанки, теплая одежда, устилки, немножко медикаментов. Так, ну все. Спасибо. Дякуємо. Волонтери з нами, 28-ма, Київ Дефендер. Дякуємо. Дякуємо. Ну, все.